У нас на території нашої України, ось України, проводиться місячник з безпеки дорожнього руху. Значить, що стосується нашої роботи поліції, це те, що ми зараз будемо дуже велику увагу приділяти тим водіям, які порушують правила дорожнього руху, які в основному перевищують рух. Зараз дуже велика концентрація ДТП на скоростних автодорогах. Це коли люди повертаються в основному з місць, де вони відпочивають, в основному трапляється ДТП. Значить, в області кількість дорожньо-транспортних пригод з потерпілими зросла на 24%. Всього зареєстровано 478 дорожньо-транспортних пригод з потерпілими. Кількість загиблих залишилась на рівні минулого року. Всього загинуло в області 67 осіб внаслідок дорожньо-транспортних пригод. Кількість травмованих 632. Збільшення на 25% по кількості травмованих осіб. В місті Черкаси проблемами питаннями безпеки дорожнього руху, нагляд за дорожнім рухом і виявлення порушень ПДР здійснює працівники новоствореної патрульної поліції, які працюють, крім того, що вони працюють по безпеці дорожнього руху, вони ще працюють в режимі колишнього патрульно-постової служби, тобто реагують на повідомлення громадян кримінального, адміністративного характеру і надають допомогу і таке інше. Тобто ці наряди здійснюють патрулювання вулично-шляхової мережі і, крім безпеки дорожнього руху, здійснюють ще по кримінальним проявам роботу. В Черкаській області найбільше місце, де є концентрація, найбільше місце концентрації ДТП, це відрізок дороги від так звана дамба через річку Дніпро. Там у нас знаходиться всього, якщо в області у нас 26 місць концентрації ДТП, то на цій ділянці у нас 3 місця концентрації ДТП, прямо по дамбі. З метою впливу на зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод в цих місцях, змінення маршрутів патрулювання патрульної поліції, і до їх маршрутів патрулювання внесено цей відрізок дороги, який прилягає до міста Черкаси, і вони патрулюють, на сьогодні вони патрулюють у цю дамбу, де є найбільша аварійна дільниця в місті в Черкаській області. Найчастіше дорожньо-транспортні пригоди скоюються з причини недотримання безпечної швидкості руху. Що таке безпечна швидкість? Це особа, в даному випадку водій, не зміг вірно вибрати швидкість руху, яка дозволяє в таких дорожніх умовах, які є, безпечно керувати транспортним засобом. Одна з причин – це керування транспортом в нетверезому стані. От для порівняння, щоб ви розуміли, керування транспортом в нетверезому стані становить 18% від усіх дорожньо-транспортних пригод, які скоїлися. Це причина ДТП. Ми звертаємося до учасників дорожнього руху з проханнями. Профілактичний такий от захід у нас буде проводитись. Використовуйте ремені безпеки, дитячі сидіння, мотошоломи. Ми раніше проводили просто фіксацію травм, які отримали люди, які знаходились в автомобілі, і не пристібнути ременями безпеки. Я вам скажу, якщо чесно брати, я брав в жовтні місяці оці аварії, 90% травм, які отримали люди, які знаходились всередині автомобіля, це травми, пов'язані з неконтрольованим рухом тіла людини всередині автомобіля, і які можна було би уникнути, якщо б людина була пристебнута, і якщо б була пристебнута як водій передній, так пасажир, так і задній пасажир. В правилах дорожнього руху чітко передбачено, що використання мобільних телефонів під час руху заборонено без використання спеціальних гаджетів. Велика кількість дорожньо-транспортних пригод іменно сталася іменно з цієї причини. Людина відволіклася на розговори, відволіклася на мобільний телефон. Нагадую, правилами дорожнього руху передбачено за порушення правил дорожнього руху передбачено використання ременів безпеки, використання дитячих крісел і заборона використання мобільних телефонів під час руху транспорту. За ремені безпеки кодексом про адміністративне порушення передбачено штраф в розмірі 51 гривня. За використання мобільного під час руху передбачено 425 гривень. Існує величезна кількість транспортних засобів, якими незаконно заволоділи і якими на сьогодні не знайдені.
Величезна кількість транспортних засобів, які використовуються по підроблених документах, з підробленими номерними знаками, які зовні виглядають як автомобілі з номерним знаком, такий самий, який зареєстрований, так звані автомобілі-двійники, які нерозмитні, як правило, або незаконно ними заволоділи, вони зроблять під документи, і ці автомобілі просто, ну, по документам він вроді би є автомобіль, але на самом деле такого автомобіля не існує в базі даних. І під час цього місячника підрозділи поліції будуть здійснювати, крім заходів, пов'язаних безпосередньо з виявленням порушення, з профілактичними заходами в підприємствах, з профілактичними заходами в дитячих садочках, в школах і так далі, будуть здійснювати заходи по виявленню таких транспортних засобів, якими незаконно заволоділи або які незаконно використовуються на території України, на території на вуличних шляхових мережах. Ці повноваження передбачені законом України про дорожній рух, і підстава на зупинку транспортних засобів передбачена законом України про національну поліцію. Там передбачено, що якщо є орієнтування про певний транспортний засіб, яким незаконно заволоділи, то його можна зупинити для перевірки. Крім того, у нас будуть застосовані заходи профілактичного характеру в навчальних закладах, в великих підприємствах. До цих заходів ми запрошуємо громадську організацію. З нами співпрацює «Автомайдан», які теж будуть залучені до наших заходів. І в різних районах області у нас є різні відокремлені підрозділи, наприклад, «Самоборона» Ватутіно, є «Варта» громадська організація в тому самому Ватутіно, є інші організації громадські, які надають допомогу і здійснюють з нами спільне патрулювання. Тобто під час цього місячника буде нерідко бачити наряд поліції, разом який працює, спільно з громадським формуванням. Всі ці заходи пов'язані на профілактику дорожньо-транспортного травматизму. Відволікає водія від керування. Тобто хтось його відволік. Або він просто, буває такі питання, коли людина територіальних підрозділами в області. Просто можете сказати, в області. Якщо ви хочете отримати спеціальну статтю, можете почерпнути оттуда яку-небудь інформацію.